Уже пливуть крижини по реці. У синім небі кілька хмар легеньких, а я весну тримаю у руці у вигляді підсніжників біленьких. Найперші квіти, вісники весни, в них ніжність, свіжість, радість первозданна. Весна приходить наяву й у сні, така чарівна і така жаданна. Сміється сонце, і біжать струмки, біліють котики пухнаті над рікою, і повіває вітерець вогкий. Іде весна легенькою ходою, іде ступила, там земля цвіте, найпершими чарівними квітками. Услід за нею вже й трава росте, іде весна барвистими стежками. Усе радіє, що прийшла весна, уже й пташки вертаються додому. Для всіх вона приваблива, ясна, а буде красне літочко потому.